відпочиває. Це одна з основних дисциплін кіокушінкай і карате. І сьогодні ми будемо говорити про тамашівари за допомогою йохон-мукіте. Пальцями, долоні, чотирма пальцями долоні. І ми будемо сьогодні пробувати з вами зрозуміти принцип, який нам допоможе зламати таку дошку. Це стандарт, прийнятий в дисципліні кіокушінкай карате при тамашіварі. Значить, для того, щоб ми всі переконалися, значить, ми трошки ускладнимо цю задачу. Для того, щоб переконалися, що це дошка відповідає стандартам, ми її зараз замінюємо. Крім того, дошки, які приміняються тамашіварі в Японії, зроблені з криптомерії, це не з хвойних дерев. У нас це сосна. От. І поміряємо її з вами. Значить, це довжина доски у нас 30, не знаю, чи буде видно, 33 сантиметра. 33 сантиметра, ширина у нас 22 сантиметра, і товщина у нас, стандарт має бути дюйм, 2,4 сантиметра. Тут у нас ми зробили її чуть більшу, це 2,7 міліметрів. І ми ускладнимо процес тамашіварі. Ми взагалі тамашіварі відбувається на площині, яка рівна на вертикальній, на горизонтальній площині. А тут ми будемо робити тамашіварі під кутом 45 градусів, це ускладнимо. І оскільки воно буде у нас не закріплено належним чином, приближено до бойової, уявіть, що це може бути удар в шию. І оскільки вона не досить закріплена, бачите, вона може совитися, ми зверху поставимо, на змаганнях теж дозволяється невеличкі прокладки, це звичайний тонкий войлок, десь по, грубо, 3 мм. Ми поставимо такий войлок,